Сьогодні у випуску жодного нового випадку коронавірусу за добу у Кривому Розі та знову чи не 2000 інфікованих в Україні. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 106 757 людей. З них 7267 дітей, а також 10541 медичний працівник. Святковий вибух, посиденьки за чаркою в День державного прапору України для компанії чоловіків закінчилися лікарнею. Місцеві подейкують, що між господарем будинку та гостями стався конфлікт, в результаті якого прогримів вибух. Та такий, що було чутно аж у кінці вулиці. Марш незалежних. 29-й день народження України Криворіг відзначив символічною ходою захисників держави та небайдужих містян. Я вірю в те, що прийде час той, який дасть нам незалежність, в якій я можу сказати свої національні патріотичні слова, де я можу вшанувати свій національний прапор. Подробиці цих та інших новин – далі. Я вітаю усіх з цим святковим днем. Новини на Першому міському. Про найголовніші події готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. Жодного нового випадку коронавірусу у Кривому Розі за добу та знову майже 2000 хворих в Україні. За інформацією МОЗу, число інфікованих на ковід в країні зросло на 1799 осіб. Серед них 127 дітей та 86 медпрацівників. Таким чином, загальна статистика інфікованих з початку епідемії в країні становить майже 107 тисяч випадків. За минулу добу госпіталізували 279 людей, при цьому цілковито одужали майже 300 українців. Померли від недуги ще 22 пацієнта. Найбільше лабораторно підтверджених випадків за останні 24 години зареєстрували у Чернівецькій області, Івано-Франківській, Одеській, Львівській, Харківській та Тернопільській, а також у Києві. Що стосується Дніпропетровщини, то в нашому регіоні наразі кількість інфікованих на коронавірус перевалила за 2000 осіб. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 106 757 людей. З них 7267 дітей, а також 10541 медичний працівник. При цьому загалом одужало 52524 пацієнта, а летальних випадків 2293. За попередню добу загалом було здійснено 13542 тестування. Із них 9350 досліджень методом ПЛР, а також 4192 методом ФА. За останні 24 години у Кривому Розі не зафіксували жодного нового випадку інфікування серед містян. Всього у місті від коронавірусу підтвердженим ПЛР-тестами лікується 87 пацієнтів. Троє з них – це не мешканці Кривого Рогу. В інфекційці перебуває 72 особи з коронавірусом, 41 з підозрою на нього 31. 12 пацієнтів у важкому стані, шестеро в реанімації, проте не підключені до апарату штучної вентиляції легень. Один пацієнт продовжує лікувати ковід у 7-й лікарні. Загальна кількість здолавших коронавірус у Кривому Розі з початку епідемії становить 342 особи. Хода незалежних у Кривому Розі. Ранок 24 серпня розпочався у Кривому Розі з масштабної ходи волонтерів, ветеранів АТО та ООС, а також членів родин тих, хто віддав своє життя, обороняючи кордони України, і тих, хто любить рідну державу. У супроводі поліції учасники акції прокрокували центральними вулицями та проспектами міста, а завершили мирну ходу біля стели пам'яті на 95-му кварталі. Олег Єрмолінський поспілкувався з учасниками маршу, і ось його сюжет. Для декого незалежність України – це усього лише дата в календарі. А для криворізьких волонтерів і ветеранів АТО та ООС – це день боротьби за свободу та світле майбутнє. Я вважаю, ми боремось зараз за незалежність, ми ще її остаточно, де-юре вона є, де-факто ми маємо дуже багато моментів, які ще не відповідають нашим бажанням. І тому треба навести лад і порядок такий, який би, щоб
цей процес став нарешті незворотнім, щоб в нас не було ніяких сумнівів, що Україна сталася і назавжди. Серед учасників маршу не лише волонтери та ветерани, а також люди, які були вимушені покинути свої домівки через війну на сході України. Для такої категорії людей День Незалежності – особливе свято, як символ власного незалежного вибору. Це дуже велике свято. Я приїхала, Макіївка, Донецьк, шахта Бутівка. І мені дуже болить, але перемога буде, Україна буде жити. Слава Україні, слава нації, все буде добре, все буде файно в нашій країні. Ми переможемо. Йосип Миколайович майже півсторіччя чекав на 24 серпня 1991 року. Він ще за часів Другої світової війни вступив до лав УПА – Української повстанської армії. Та навіть відбув реальний термін за ґратами через проукраїнську позицію і любов до рідної держави. А сьогодні просто не може стримати сльози від щастя, коли бачить результати того, за що боровся разом із побратимами – незалежну Україну. Я цього часу довго ждав. Я ждав 72 роки. Я вірив в те, що прийде час той, який дасть нам незалежність, в якій я можу сказати свої національні патріотичні слова, де я можу вшанувати свій національний прапор, прапор, під яким я воював у нашому підпіллі. Це був дуже складний період, дуже-дуже складний період. Але ми боролись, віддавали своє життя, не жаліючи здоров'я, не жаліючи нічого. І слава Богу, що я на сьогодні можу прийти сюди. Усього у мирній ході взяли участь більше 200 криворіжців, які, піднявши прапори, пройшли центральними вулицями міста та вшанували пам'ять полеглих на сході України героїв хвилиною мовчання. На сьогоднішню акцію ми вирішили вийти. Оце наше свято. Свято кожного українця, кожного патріота, кожного того, хто любить цю землю, хто має дітей, онуків і сподівається, намагається зробити, щоб їхнє життя було гарним на цій землі, в цій країні. Нам є чим гордитися, тому нам тільки зараз не треба втратити те, що ми здобули. Завершилася акція молитвою біля стели пам'яті у самісінькому центрі Кривого Рогу на 95-му кварталі. Тут кожен охочий міг висловитися та привітати містян з Днем Незалежності, а активні волонтери навіть отримали нагороди від громадськості за свою роботу на користь незалежної України. Олег Єрмолінський, Микола Нечепуренко, Перший міський. Їзда верхи як метод реабілітації. Щосуботи у Кривому Розі небайдужий до життя та стану здоров'я особливих діток Олег Леонтів проводить заняття з іпотерапії. Допомагає йому в цьому вже відомий для багатьох мешканців кінь-парк. Черговий корисний, водночас розважальний тренінг пройшов 22 серпня на стадіоні школи номер 44. Слід зазначити, що таку допомогу здебільшого дітям з ДЦП та синдромом Дауну Олег та його товариш надає вже 5 років поспіль. Проте останнє заняття побило всі рекорди за кількістю учасників. Бачила цю дивовижну прогулянку на коні та щасливі обличчя малечі і наша Валерія Заярна. Ось вже 5 років Олег Леонтів проводить безкоштовні заняття з іпотерапії для особливих діток. Він разом зі своїм конем Парком допомагає переважно малечі з синдромом Дауна та ДЦП. Унікальність такої терапії полягає в одночасному фізичному, психологічному та емоційно-позитивному впливах на пацієнтів із неврологічними, психічними, фізичними та іншими серйозними порушеннями. Згадую, що прийшла така ідея неочікувано, коли вони гуляли місцевим парком. Ми в парку катали, попросились батьки покататися. Я решил бесплатно прокатил его ребенку. Ребенок очень счастливый был. И после этого мы развернули на особенных деток. Тепер у Олега вже близько 30 вихованців. У сина Олени ДЦП, йому 13 років. Разом із мамою він приходить вже 3 роки поспіль на такі заняття. Жінка запевняє, що за рахунок таких міні-тренувань її сину стає набагато краще. Дуже жалко, що не катаємося зимою. Тому що от як ми катаємося ціле літо, то я бачу прогрес. Він намножко, ну, ноги добре розводить, ходить намного краще. А, звісно, за зиму становиться хуже, тому що, ну, нету цих занять, він дуже укріпляє мишці спини.
Это первое. И второе, растягивают мышцы тазобедренных суставов, потому что вот у меня ребенок крестит ноги, когда идет, а после лошадки он прям намного лучше начинает идти, разводит ноги хорошо. На відміну від сина Олени, Тетяна з донькою відвідують ці заняття лише четвертий тиждень. Дізнались про іпотерапевта Олега через знайомих. Говорить, якби не він, такі заняття для дитини не організували б самостійно. Бо така терапія – річ не з дешевих. Це потрясающе, що є люди, які допомагають безплатно, тому що, в принципі, іпотерапія – річ доволі таки дорога. Помагає дуже хороший емоціональний фон і фізично у нього улучшається. У нього проблеми з ногами, тому, от, сидя на лошаді, у нее ноги крепнут. Вот. Плюс очень ей нравится с ним общаться. Цього разу до дітей з синдромом Дауна та ДЦП вперше приєдналися і слабочуючі дітки. Загалом на занятті цього разу зібралась рекордна кількість дітей. Серед них третя частина – діти з вадами слуху. Їх координатор Павло каже, що такі зустрічі для них дуже важливі, адже діти знайомляться між собою та відчувають підтримку. Олега приглашали, щоб він покатав глухих і слабослышащих діток, тому що все-таки для глухих – це зрительний контакт, тактильне відчуття, це емоціональне. Положительно влияє на глухих діток. Загалом такі заняття проходять щосуботи на стадіоні школи номер 44, що на 173-му кварталі. Проте Олег з дружиною мріють відкрити свій клуб, куди б залюбки приходили такі дітки з батьками та могли оздоровлюватися та спілкуватися між собою. Валерія Заярна, Віктор Зубченко, Перший міський. Не на жарт гучне свято українського синьо-жовтого стягу. День державного прапору України для деяких містян завершився поїздкою до Тисячки. Йдеться про компанію товаришів, які ввечері відпочивали в одному з приватних будинків Саксаганського району по вулиці Скляра. За наявною інформацією, сидячи за святковою вечерею, трапився конфлікт. І один з чоловіків не знайшов кращого способу врегулювати інцидент, як кинути у бік знайомих гранату. Результат – 4 людини травмовані. На вулиці, де прогримів вибух, побувала Ганна Штонда та ось, що вона почула від місцевих. Чую, що хто гранату кинув. Гатчівна граната, чи я не знаю. Свято державного прапору 2020 Валентина Михайлівна запам'ятає на все життя, бо, каже, у вечір неділі перелякалася на смерть. Сон літньої жінки потурбував гучний вибух у будинку, що по сусідству, який прогримів близько 11-ї вечора. Крик, хоч і пластикові вікна, крупний такий розговор. Я приоткрила вікно, чую там щось, крик, шум. Я вийшла на вулицю, глядь, такий туман, дим стоїть. Коли чую, кричить, хто гранату кинув, я їй злякалася. Налякав незвичний для цього району гомін і інших сусідів, тож місцеві, не зволікаючи, повідомили про інцидент усі спецслужби міста. Це один з приватних секторів, що у Саксаганському районі. Ось в цьому будинку, що по вулиці Скляра, у день державного прапора, відпочивала компанія, за попередньою інформацією, із 7 людей. Місцеві подейкують, що між господарем будинку та гостями стався конфлікт, в результаті якого прогримів вибух. Та такий, що було чутно аж у кінці вулиці. А наслідками стало те, що чи не більша частина тих, хто знаходився в цьому домі, опинилися у Тисячці. Як вже з'ясували правоохоронці, під час конфлікту 44-річний господар будинку кинув гранату в бік знайомих. В результаті вибуху постраждали 4 чоловіка. У них діагностували вибухові травми та осколкові поранення різних ступенів тяжкості. Зловмисника ж поліцейські вже затримали. Виїздом на місце події правоохоронці встановили, що 44-річний чоловік в результаті конфлікту кинув предмет, схожий на гранату РГД, в своїх знайомих. Наразі вирішується питання щодо обрання останньому запобіжного заходу. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 15 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. А саме це замах на вбивство.
Хто знає, що не поділила компанія товаришів під час посиденьок за чаркою у свято державного прапору. Та чому дійсно у домі добропорядного сім'янина, принаймні саме так про нього відгукуються сусіди, прогримів той злощасний вибух? Це та інше ще доведеться з'ясувати правоохоронцям. Ханна Штонда, Олег Нікітін, Перший міський. Небезпечний маневр під Кривим Рогом на трасі в бік Кропивницького. У смертельній аварії загинули дві людини. За попередньою інформацією, водій «Тойоти» під час обгону не врахував швидкість та дистанцію. Зачепив фуру на зустрічці, декілька разів перекинувся та врізався в електроопору. В результаті потужного удару на іномарці не залишилося й живого місця. Шофер та пасажирка, які загинули, чоловік і дружина, рухалися в бік Кропивницького. На місці події працювали патрульні, слідчі міського та обласного управлінь поліції. Наразі всі обставини трагедії з'ясовуються. «Газель» проти «Шевроле». Вранці 23 серпня у Покровському районі також сталася аварія. На перехресті вулиць Стасова та Ватутіна водій вантажної «Газелі» не поступився дорогою легковику. Керманич газу рухався зі сторони зупинки «Універмаг», а шофер на іномарці проїжджав на зелений сигнал світлофору по вулиці Стасова. В цей момент і сталося зіткнення. В результаті дорожньо-транспортної пригоди обійшлося без постраждалих, проте значних пошкоджень зазнали автомобілі. У вантажівки зім'яло бампер та капот з правої сторони, у «Шевроле» – лівий бік та пробило праве переднє колесо. Всі обставини аварії на місці з'ясовували поліцейські. У Кривому Розі пожежа забрала життя 31-річного чоловіка та його пухнастого друга. Загоряння відбулося у квартирі на п'ятому поверсі багатоповерхового будинку на мікрорайоні «Східний». Під час ліквідації займання рятувальники виявили в оселі труп чоловіка, сина власниці помешкання. Попередньо відомо, загиблий помер через отруєння чадним газом. Через сильне задимлення людей із сусідніх квартир вимушено евакуювали. Сім'я як сім'я, спокійно, ні з ким не скандалила ніколи. Вона не п'юща, не куряща, нормальна жінка, муж давним-давно умер, ще десь. В 2005-2006 році муж умер. І це вона з сином все время. Дочка вільна. Да, вона вхажала по больницях і возила тормозки на большевики по 2-3 місяці лежала. Ну, так що вона його за ним ухажувала хорошо. Попередньо відомо, що загиблий знаходився на обліку психіатра та мав другу групу інвалідності. В результаті пожежі також загинула собака власників квартири. І наразі поліцейські та експерти намагаються з'ясувати причину трагедії. За попередньою інформацією, це необережне поводження з вогнем або електроприладами. На старт увага вперед до незалежності. 24 серпня в Інгулецькому районі стартував 10-й відкритий кубок інгульця з велоперегонів. Вже за традицією, починаючи з 2010 року, інгульчани святкують день народження України за кермом двоколісного. Проте, якщо у попередні дні незалежності кількість велосипедистів завжди перевалювала за сотню учасників, то цьогоріч через епідемію у змаганнях взяли участь лише 49 спортсменів. Змагалися вони у двох категоріях – групові та індивідуальні перегони. Стрімку жагу до перемоги та подолання фінішної прямої бачила і наша Валерія Заярна. Увага! Бар! 24 серпня до Дня Незалежності України відбувся ювілейний 10-й кубок інгульця з велоперегонів. Цьогоріч через карантин у ньому взяли участь лише 49 учасників. Дистанція для всіх однакова – 5 кілометрів. Маршрут розпочався від місцевого палацу культури. Вздовж вулиці Каткова, Понедільні, Гірників, Рудні і знову на точку старту. Сьогодні відбудеться 10-й кубок інгульця з велоперегонів, присвячений Дню Незалежності України. Цей кубок є традиційним, учасники готуються до нього. Напередодні цього дня бачу, що багато дітей вже проїжджає цей маршрут, тобто тренуються, дивляться на час, хочуть перемогти
Для них це є важливим. Цьогорічний кубок за перше місце розділили двоє хлопців. Один з них – Іван. Професійно велоспортом не займається. Однак в таких змаганнях у День незалежності країни бере участь вже не вперше. Перемогою задоволений та впевнений, що першість виборів заслужено. Нужно було посоревноваться немного. Спочатку було немного сложно, але потім вже пішов. Ну, бурні емоції. Я перший раз перший приїхав. Я радий, що я перший приїхав. В цілому призерів визначали у двох категоріях – загальнокомандні та особисті заліки. Вітали переможців кубками, медалями, а грошовими винагородами. До речі, фініш був сьогодні як ніколи, дуже спірним, дуже жарким, тому що сьогодні по ітогам фінішу не було у нас сьогодні другого місця, перше місце розділило два хлопці. Було перше і третє. Тому з кожним роком кількість бажаючих прийняти участь в цих змаганнях збільшується. Загалом сам кубок започаткували ще у 2010 році. Тепер щорічно проводять його саме у День незалежності України. Інгульчани сподіваються, що вже наступного року зможуть без карантинних обмежень зібрати більшу кількість учасників, аби поборотись за перше місце та звання кращого велосипедиста року. Валерія Заярна, Олег Нікітін, Віктор Зубченко. Перший міський. І на цьому у мене все. Я ще раз вітаю всіх з 29-ю річницею незалежності країни. Бажаю нам миру та процвітання. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.